Сьогодні в нас таке плюс-мінус заключне заняття по React Native. На наступному занятті ми поговоримо про Vanilla React Native, як там ejectати Expo, як жити без Expo. Сьогодні в нас така, типу, як фінальна фіча, це в нас чати. Чати ви вже реалізовували на вебі, так що, в принципі, логіку Mobix'а ви вже всю маєте, працювати з сокетами маєте вміти. Сьогодні ми закцентуємо увагу по більшій мірі на версії, на якихось таких нюансах чисто UX-них, які вам треба зробити, і там мінімально щось може вловитися змінами. Будемо сьогодні багато кодити, багато гімна кодити, багато дебажити. Коротко, якщо пройтися по наших дизайнах. В дизайн чатів в нас це, перш за все, це настаба Inbox. О, я поняв, окей, воно тут перекриває. Ладно. Таба Inbox, яка в нас знаходиться тут. Тобто це просто список всіх наших чатів. Для нас це, ну, в нас для цього є роут, просто там фетчити весь список наших чатів. Зразу, індикатора, скільки непрочитаних повідомлень у нас не буде, можете його не реалізовувати. Тобто там бекендом це не передбачено. Можете, там є просто в меседжах, якщо не помиляюся, поле, чи було прочитано повідомлення. Тобто можете ставити індикатор, що у вас є непрочитані повідомлення. Кількості не треба. Окей. Далі, по самому списку чатів. Точніше, по самому чату, типу меседжів списку. На моєму занятті ми говорили про лісти. І тут ми будемо використовувати лісти. Вгадайте, який? З попереднього заняття. Що ми будемо тут юзати? Класно. Да, будемо тут юзати флатліст. Можна було би потенційно використовувати тут секшн-ліст. Бо, типу, в нас же ж є дати, можна було б розбивати нас на секції. Але нюанс секшн-ліста в React Native в чому? Нам тут зараз треба буде використовувати флатліст, але з пропсою inverted. Тобто, що він нас йшов знизу вверх, навпаки. Секшн-ліст в inverted дуже погано працює зі своїми хедерами. Прям дуже погано. Там досі є ішуси, це й досі фіксять, це вже десь, я не знаю, типу, останні от роки, прямо можна сказати так. Так що секшн-ліст нам тут не дуже підходить, того реалізовувати оцей от наш, типу, нашу цю плашку з датою не обов'язково. Можете цього не робити. Варто тільки тут додати якраз, ну, типу, плашку, який це товар, про якому продукту ви переписуєте. Цих трьох крапочок теж тут не має бути, бо в нас немає якогось додаткового функціоналу в додатку, типу, що ми маємо робити в Magic Chat. Потім таке саме в нас з нашим, типу, профілем, тим, з тим користувачем, з яким ми переписуємося. Його аватарку, його ім'я можемо додавати. Ця інфа в нас є. Ще з таких особливостей. Ми вже реалізовували такий текст-інпут, типу як на create-пості. У вас був такий текст-інпут, теж великий, це просто мультилайн. Але поки ви, якщо ви починаєте писати повідомлення, у нас там в дизайнах це має бути, то він у нас має бути маленьким. Коли ви вже там дописали повідомлення, то він відповідно стає більшим, типу, починає розростатися. Залежно від того. Кнопки додавання зображення теж не треба. У нас немає відправки файлів. Замість неї просто запихаєте кнопку відправки меседжа. Ну, типу, яку там собі вважаєте за потрібне, типу такої. Потім, keyboard avoiding view. Якщо наш текст-інпут починає писати, маєте це все підсувати, якось плюскувати наші чати, розумієте? Ще один нюанс в плані наших чатів. У нас є не просто інбокс. У нас ще є, типу, переписка, як би, по конкретному товару. Коли ми заходимо на item, у нас є такі дві кнопочки. Це меседжі і кол. Тобто ясно, що по меседжах маєте переходити на чат з тим, типу, власником цього товару. По кол маєте відкривати нативний дзвінок. Типу, як там, нативний ваш типу, додаток телефону, який у вас там є. На попередніх заняттях я за це розказував. Це робиться через React Native Linking. Linking, там, давайте, Open Phone, наприклад. Linking, є наша документація, і фон. Є щось таке? Немає. Open URL. Є? Є. Да. Коротше, через оцю от штуку можете відкривати в свою URL, там вже погуглите, що саме відповідає за телефон, і будете в то прокидати номер телефону. Якщо він, звісно, вже є в вашого овнера, якщо він заповнить свій профайл. Так що можете створити хоча б якийсь один тестовий там аккаунт, в якого буде повна інфа, щоб це все зробити, реалізувати. Ну і меседжі, само собою. Потім, тут цього кола такого напів можете не робити, це типу завдання на 5 з плюсом. Це трохи сложна штука, щоб прям таке от зробити, щоб воно ще було прозоре, типу, що можна було бачити айтеми під низом. Так що якщо у вас це просто буде зелена кнопка наїжджати на ці айтеми, це окей. Потім, який ще нюанс варто врахувати при створенні екрану поста, це то, що в нас
тут є ніби як пост, коли ви власник цього поста, і коли ви, типу, переписуєтеся з кимось інакшим. Так що, якщо ви власник цього поста, логічно, що, ну, немає сенсу самому собі писати і самому собі дзвонити. Маєте приховувати ці кнопки. Якщо ні, то відповідно їх показуєте. З цим ніби все логічно. А на рахунок оцих от зображень, тобто, якщо ми бачимо, що у нас кілька зображень заливається, у нас появляється така пагінація, каруселька. Її дуже прикольно можна робити через таку бібліотеку, яка називається React Native Snap Карусель. От вона у нас є. Вона не потребує нативного лінкування, вона працює спокійно з Expo, так що можете собі її використовувати. Подивитися з її пропсами, як там з нею можна гратися, бо вона дозволяє, ну, доволі кастомізабельно пересовувати, типу, ваші карточки, прим, з якимись анімаціями, щось типу того. Вам потрібна саме базова імплементація. Пагінація тут є включена. Так що просто, ну, побавитися собі, попробуйте. Так що create post screen ви, в принципі, мали би зробити. Окей, це що в нас стосується дизайнів. Тепер перейдемо вже безпосередньо до самої реалізації цього всього нашого коду. Ці в нас є запущені, вроді би як працюють. Де? Давайте ще це якось звузимо, це навпаки. Окей. Вас там видно нормально. Добре, давайте спочатку зробимо наш інбокс. Це, типу, найпростіший варіант. Свечити просто чати, які вже у нас є, відкрити, попробувати, попереписуватись. На рахунок реалізації наших сокетів, меседжингу і так далі, в принципі, у нас нічого не змінюється відносно того, як воно робилося в вебі. Там буквально, я навіть не знаю, чесно, мені здається, що я взагалі нічого не змінював в плані, коли я переносив логіку. Все мало би працювати. Аналогічно так, як воно працювало до того. Так що переносите просто свою логіку і імплементовуйте її. Там будуть тільки нюанси пізніше вже в самих меседжах, про які я вже поговорю пізніше, а в плані там підключення сокетів і того всього, то все має працювати ідентично. Переносите свою логіку, все мало би працювати. Окей, давайте тоді, де наш інбокс? Інбокс, є. Давайте тут попробуємо свечити всі наші чати, подивитися, як це все працює. Так, use store. Давайте зразу витягнемо прям чати, да? З нашого стору. store.chats, да? І на component.mount цього скріна будемо фетчити всі наші чати, які в нас є у нашого конкретного користувача. Chat fetch run. Якось так поїдає, да? Ми їх фетчимо. Тепер нам їх треба показувати. Показувати, я так думаю, що ми будемо через якийсь flatList, да? Швидше все було б логічно. Flatlist, так, ще лишимо, хай буде. Як дату будемо використовувати, куди нас фетчаться наші чати, це chats.items, походу, чи що. Давайте глянемо. Ви там не особо щось побачите, але... Да, chats.items, окей. Всі наші чати мають лежати тут, і тоді ще render item робимо, і виводимо всі наші чати. Item. Это, хай це буде item.id, наприклад. По ID-шках будемо їх розрізняти. Окей, ніби норм. Плюс на новому занятті ми ж вивчили, що є така штука як refreshing. Тобто цей спіннер вверху флатлістом зразу імплементований. Так що можемо сюди додати chats.fetch.isloading. І дивитися, чи відбувається зараз лоудінг, чи ні. Якщо да, то буде показувати спінер. Давайте глянемо, що воно взагалі працює.
працює. Наші чати вроді би як показуються. Матюкаються у нас флетліст на те, що я забув кі-екстрактор якийсь написати. Давайте його напишемо. Item ID у нас буде кі-екстрактором. І що нам ще тут треба зробити? Нам ж логічно було б, щоб якось переходити на ті чати. Це, звісно, дуже класно, що вони нас фетчилися. Але ще було б непогано... Slack відкриваю. Ще одно знову тікається на те, що ID-шка в нас числа, а key-екстрактор, тобто key, приймає стрінгу. Так що давайте огорнемо це ще в наш стрінговий літерал. Що нас теж не сварилося. Чат, fetch is loading. А чого воно не бачить змін? Бо я ж забув, що огорнути в обсервер. Чого у нас спінер не показується наш. From... Mobix React. Де? Android навіть не перезавантажить, навіть не реагує. Окей, є, показуються наші чати, нормально. Вони всі є, це вже добре. Тепер нам було б логічно переходити на сторінку чату. Ну, ми сфетчили їх, можемо свій на них переходити. Як ми це будемо робити? Для початку треба створити наш екран чату, чат.js. Підкаже, найс. Це в нас наш чат, хай буде. Це в нас буде екран чату. І в чому ж особливість наших чатів? В тому, що оскільки ми їх відкриваємо в кількох різних місцях, ми відкриваємо їх на екрані, типу брауз-скріна, то це буде якось трохи незручно користувачу перекидати його в табу Inbox, потім він не зможе по бекбатону вернутися на свій товар, на який, якщо там, по якому переписувався, на який дивився. Того було би окей нашу сторінку чата, де там вона в нас, робити модальним скріном. Тут поставили бекбатон, важливо тут поставити якийсь типу, хрестик. Плюс, як ви бачите, тут немає таб-бару. Того було би логічно це винести в окрему модалку, так само, як у нас винесений наш create post model. Давайте. Ні, папку не треба. Чат. Cutter.js. В скрінах. Треба додати чат. Гатор. І просто чат. Окей. Screens chat і chat screen. Є. Цього нам вже не треба і цього нам не треба. Вроді ок. І тепер чат-навігатор нам треба ще додати сюди. Screens чат-навігатор і знову ж таки чат-навігатор. Є. Де? Тепер у нас це буде відкриватися модалочкою. Можемо вертатися на наш інбокс. І давайте зробимо якийсь там тривіальний компонент, function, там chat-item його назвемо. Поки що хеш нічого не приймає, але повертає у нас якийсь там Touchable opacity, серед якого буде текст, і це буде item ID, так само як у нас там вище. Тут прокидаємо item, і зараз з інпресом ще пограємося, тільки ще opacity винесемо звідси далі. винесемо. Touchable opacity, норм. Чат item у нас іде тепер в рендер item. Item. Окей, давайте глянемо, чи я ніде не натупив. Ну, айтеми клікаються, значить поки що нормально. Тепер нам треба буде навігувати звідси на наш. Давайте, це навіть буде якраз окрема
скрома функція, навігувати наш скрінчату. Navigation service, navigate, root name. Root name це в нас буде що? Screens chat. І поки що цього вроді би як достатньо, тільки щось Navigation Service рішив не імпортнутися. Імпортнувся. Окей, і OnGoToChat прокидаємо в наш OnPress. Що тепер переходити на наш конкретний чат. Навіть подивимося, чи воно працює. Вроді ок. У нас з'являється наша модалечка, воно навігує. Давайте ще туди запхаємо якийсь там тайтл, такий якийсь тривіальний, просто щоб орієнтуватися, що ми на чатах. Navigation options, title, chat. Nice. Окей, на скрін чату ми навігуємо, але нам крім того всього було б бажано що щось мати. Оскільки на інбокс-скріні ми вже фетчимо всі наші доступні чати, то тепер нам логічно по кожному чату, який ми будемо відкривати, фетчити меседжі по ньому. На бекенді у нас мало би бути під це роут, який у нас таки називається, вроді би як там чат, вот, get, фетчити чати по ID-шці. Плюс, що він приймає from і limit. Це буде потрібно для пагінації, яку ми розглядали минулого разу. Але це вже в перспективі. Окей. Працює, працює. Чати відкриваються, відкриваються. Тайтл є. Найс. Тепер нам з інбокса в наш чат. Логічно треба прокидати чат ID, по якому будемо це все фетчити. Давайте його поки що так і назвемо чат ID. І воно у нас буде братися з item чат ID. Наш item це ж якраз фактично є, цей об'єкт чату з Mobix'у. Ким будемо прокидати? Тут же в свою чергу в чаті з навігації будемо доставати наш чат ID. Location get param. Чат ID. І давайте навіть тепер, оскільки у нас вже є от він відкритий, то от навіть його виведемо, щоб бачити, що він у нас дійсно приходить чи не приходить. Не приходить. Найс. А чого? Не знаю. Окей. Params, chat ID, chat ID. OnGoToChat, navigate, screens, chat. Де? Потенційно. Але не факт. Айтема. Це ж нас... А, да, це ж скрінчатів. В принципі, логічно. Це в нас в продукту, а просто буде прописати чат ID. Є. І вже з продукту треба дуже доставати безпосередньо чат ID. А тут, в принципі, поки що ID-шка. Норм. Тепер тут нам треба буде фетчити всі наші меседжі, які відносяться до конкретно нашого чату. Давайте знову протнемо наш стор. Стор. Від стор. Хоча тут це не має сенсу. Це більше має сенс. Const. Chats, походу, да? Чи ні? Ні, да? Да, chats. Бо з чаті ми вже будемо доставати по ID-шці якийсь конкретний чат і вже в ньому фетчити всі наші необхідні меседжі. Окей, store chats. І тут на useEffect, на component mount нашого скріна, робимо chats getByID, чи як нас там називається правильно. Давайте глянемо, що у нас там в сторі робиться. В чатах, chat model, chat collection. Ні. Chat store.
Get by ID. І по ID з чату в нас вертається конкретний чат. Норм. Get by ID. Прокидаємо сюди чат ID. Так само, як на попередньому занятті з чатами, то проплюсовуємо через те, що в нас воно приймає стрінгу, а чат ID в нас number. Тоді з чат ID робимо fetch. Правильно? Send message, chat collection, chat store. Конкретно чату, це fetch чатів. Тут у нас send messages, і це в нас з меседжем робимо fetch, правильно? Да. Дістаємо меседжі з нашого чату конкретно, і робимо fetch, щоб свечити всі повідомлення, які в нас є в межах цього чату. Окей, тоді, коли ми їх свечимо, нам ще треба показувати. Показуємо ми їх знову ж таки в flatList. Де? FlatList. Дата це в нас буде... Давайте, мабуть, буде якийсь конкретний чат. Аналогічно, як тут. Де? Так. Де? Мабуть, вертатися. Це у нас буде чат, messages. І в меседжах, якщо я не помиляюся, в нас є в'юха s-list, яка в нас поверне список всіх наших меседжів всередині чату. Відмінність від вебу тут в тому, що на вебі ви тут ще робили реверс, тобто перевертали ваш типу, масив, список. Тут цього робити не треба, бо це замість нас буде робити flatList, свої propso inverted. Давайте s-list. І render item. Ой, забув ще одні фігурні дужки. Окей, давайте поки що це теж запхаємо в якийсь текстовий компонент. Нам це зараз не сильно принципово. Item.text, там вроді пропса, де? В меседжах. Окей, є. Окей, то вроді би як наші меседжі, по ідеї, мали би показувати, що забули обсервер. Огорнути наш чат. From Mobix React. Є. Давайте глянемо, чи у нас нічого не відвалилося. Ніби ні. Це є. В чат переходить, фетчить всі наші повідомлення, які в нас є. Фетчить логічно останні 20. Ну, бо, типу, по дефолту API-шка так передбачає, що від 0 до 20. Але, перш за все, на нас, як бачите, обрізають тут повідомлення. Ми трохи стилю ми потупили. Того нашу в'юху треба застайлити. Styles, fill all. Styles нас імпортуємо з глобальних стилів наших. Ще ні, там вроді просто. Styles. Nice. Типу задаємо просто наші views і flex 1. І в нашому flatlist content container style. Бо як ми знаємо, flatlist наслідує scroll view. Так що йому, якщо ми хочемо задавати стиль якомусь контенту всередині, так само маємо задавати не через style, просто propso, а через content container style. Давайте глянемо, що там вийшло. Вроді ок, повідомлення принаймні тепер не обрізає. У нас її свайпується нижче і нижче. Так що нормально. Я знову ж таки забув key extractor якийсь додати. Забуваємо про таку штуку. Вертає item. І... Там на сайті просто ID, наші, як теж. Де? Знову ж таки, треба огорнути, бо це в нас number.
Окей, рорки пофіксили, це є, прикольно. Вроді би як вже починає виглядати краще. Давайте тепер до чого глянемо. Що там в нас з нашими чатами по дизайну? Там це цілком логічна штука, така притаманна, в принципі, всім чатам, що повідомлення від користувача, з яким ви переписуєтесь, не зліва, а ваші повідомлення справа. Нам ці всі айтеми ж теж треба якось розкидати. Як ви це можете робити? Потенційно, давайте ще наш меседж винесемо теж в якусь окрему функцію, точніше в окремий компонент. Давайте так, меседж. Item. Який теж буде приймати якийсь там item. Плюс до того всього буде приймати поки що ще нічого. Потім подумаємо, що інше буде нас приймати. Окей, з нашим меседжем це по факту буде в нас просто якась, наприклад, в'юха з нашим текстовим компонентом. В текстовому компоненті будемо рендерити item.text. В'юха в нас імпортована, не імпортована. Імпортована. Є, найс. Тоді тут будемо рендерити наш меседж. Чому ми там огортаємо в'юху? Ну, бо логічно, що... ну, не просто, щоб передати пропсу, а через те, що банально текст ми так не застайлимо з такими бордерами, плюс ще й час сюди виводити треба буде. Так що огортаємо зразу в'юху, бо на перспективу це нам треба буде. Item. Прокинули. Є. Найс. Що нам тепер треба робити? Нам ж треба розкидати якось ці всі айтеми, там вліво-вправо умовно. І як ми це будемо робити? В нашого айтема є пропса, тобто в нашого конкретно іменно меседжа, яка називається owner.id, тобто власник цього повідомлення. Яка виглядає ось так. Але нам ще ж треба знати, хто ми зараз, який ми юзер. Так що давайте достанемо тут юзер-айдішку нашого користувача. Що ти казав? То саме, що ти. А, окей. UseStore. Store. Viewer. User. І в юзера просто айдішка чи юзер-айді? Не пам'ятаєте? Окей. Пробуємо айдішку, а там, походу, діло розберемося, якщо що. Окей, okay. User ID покидаємо так само сюди, давайте. Тут будемо приймати його. Тепер можемо порівняти, чи це в нас власник повідомлення чи ні. Через isOwner пропсу таку собі створимо, зміну точніше. Чи User ID дорівнює item owner ID? Якщо дорівнює, значить ви власник цього повідомлення. Якщо ні, ну то логічно, що ні. Відносно цього можемо задавати йому різні стилі. Давайте це у нас буде, припустимо, isOwner, і залежно від цього const style присвоїти style sheet, sheet create. Style sheet ще не імпортнув взагалі, да? І тут у нас, наприклад, стилі, якщо isOwner, да? Це у нас буде owner. Наприклад. Що ми йому тут задати? Align. Left немає. Є FlexEnd. Ми ж тут використовуємо флекси. Де? І давайте так. Style.owner. Окей, якщо у нас це owner, то ми будемо його FlexEnd. Це прокидаємо його в саме праве. Де? Чи ні? Чи воно не прокинеться зараз? Прокинулось. Окей, тобто так ми розділяємо повідомлення відносно того, чий, хто їх власник. Далі собі вже зможете з айтема достати, коли воно створювалося, це повідомлення, яка година, якось його там стайлити собі детальніше, ці всі рамочки малювати і так далі. Сам факт, що ви, в принципі, вловили, ну, таку базову суть. Що в нас ще є тут? Про що ми ще забули? Ми забули, що наш flatList зараз ще не inverted. І тепер, коли він інвертить, то весь наш список, відповідно, буде внизу появлятися. Ну, типу, як в самих звичайних чатах. І на що ви тут маєте ще звернути увагу? На передній лекції ми розглядали fetchMore.
коли користувач підскролює до самого низу, викликається onNReached і на нього викликаєте fetchmore. Тут воно працює аналогічно, але onNReached у нас тепер буде вверху. Логічно. Ну і, звісно, коли у вас будуть повідомлення більш об'ємні, то ліст буде десь там вище, тобто onNReached не буде спрацьовувати одразу, як ви тільки сфетчили якісь там повідомлення. Fetchmore ви вже знаєте, як реалізувати з попереднього заняття, так що, в принципі, реалізуєте. Що там у нас Android, до речі? Він щось взагалі не реагує, він хоч робочий. Бо нам зараз, щоб потестити чати, було б непогано мати. А, він не робочий, окей. Давайте тоді, що він хоче, Adobe Reverse. Давайте зробимо Adobe Reverse. Буде щось тут змінюватись чи ні? Все одно падає, погано. Значить, будемо зараз сидіти і фіксити Android, що робити. Я ж там це роблю, окей. Навіть не бачить нічого. Трохи погано насправді, бо було б добре побачити, як наші чати з сокетами працюють. Перший раз воно то працює, а от далі, якщо я перезавантажу. Ану. Вроді ок. Ну, це вже добре, це вже нормально. Да, щось навіть свіже підтягує, все окей, добре. Працює. Тепер нам логічно, що ж внизу нашого екрану треба розташувати наш інпут, відправляти ж меседжі якось треба. Зразу це вертаємо в юху. Чого? Бо у нас буде text input плюс кнопка відправлення повідомлення. Text input. Давай тут value message буде. І onChange text. Це у нас буде set message. В перспективі, звісно. І тут наш буде якийсь там touchable opacity. У вашому випадку це має бути просто touchable з написом send. Ну і в вашому випадку це знову ж таки має бути іконка, а не просто touchable якийсь. Давайте це сюди. Text input теж немає. Use state. Тут. Message set message. Окей. Мало би, типу, як показуватись. Оскільки тут ми беремо filall, то воно витиснеться вниз. Тут єдине, що що, треба ще якийсь там style.bottom.container. Що у нас він хоч трошки був якийсь застильований. Давайте йому дамо якусь там висоту 50, щоб його бачити, і плюс flex direction row, і плюс justify content space between, щоб наші айтеми розкинути. Ну, типа ок. Типу в нас є він. Це вже нормально. Але наш send поки що ще нічого не робить. Це у нас просто touchable. Де? Function on send message. Де? Де? Окей, як у нас проявляються меседжі? Message story, add message, fetch message, ні, chat store, fetch chats. Як у нас відправляються меседжі? Ви робили це вже? Не пам'ятаєте? Хтось, до речі, зробив чати на вебі? Ні? Окей! Окей, то вам це все фактично, що в перший раз, де? Окей!
Взагалі нормально. Це в нас в чат модельці. Супер. Тобто це ми маємо витягувати з нашого чату. Тоді чат. Send message. Run. І прокидаємо йому наш меседж. У нас він там виконується, все класно. Але ще крім того, це ж так звично, коли ви там відправляєте меседж, він зразу має щось чиститися. Ну, типу, поле принаймні вводу. Так що давайте ще зразу будемо сетити в наш меседж порожню стрінгу. Так що on send message і тут on press on send message. Вроді би як мало би працювати. Зараз потестимо. Де там наш text input? О, на класах. Почекаємо, що там ще Android, щоб подивитися зразу, чи у нас сокети працюють. Буду сподіватися, що працюють. Бо я, чесно кажучи, не впевнений, як вони працюють з мобільним інтернетом зараз. Чи не будуть нормально відпрацьовувати. Ну і плюс, що Android дуже довго грузиться. В принципі, спішити немає куди. Окей. Ладно, поки там Android собі грузиться, то тепер у нас виходить send message. Що це у нас? Це така, це такий flow. Ви мали його вже робити на вебовських заняттях. Відмінність від вебовського заняття в тому, що ви коли відправляли його, воно вас не додавалося тому користувачу, який його типу створює. У вас це робилося раніше так. Тепер це треба робити через меседжі. Add message. Тобто вам прийшов response, зразу додайте його в ваш масив, ваших даних. Він тоді додасться саме вверх, оскільки inverted list, то він якраз буде внизу. Android віджив за цей час. Це теж дуже добре. Окей, давайте я попробую щось тут відправити. Є? Повідомлення приходить. Нормально. Вже окей. Ну, як бачимо, що в двох користувачів вони розташовані по двох різних сторонах. Типу, тут я відправив повідомлення, в мене воно розташовується справа, тут воно прийшло, в мене воно розташовується зліва. Класно, працює. Все би робити так само. Так що, в принципі, з базовою імплементацією чатів, прям з такою супербазовою, вроді би як розібрали. Все інше — це питання стилю. Застайлити ці в'юхи, додати годину, додати, що воно якось більш-менш виглядало, додати користувача наверх. Користувача ви так само можете додавати, як за рахунок чого, бо ви фетчитиш наш продукт, з продуктом приходить його овнер, овнера тут показуєте. Продукт можете прикидати через навігацію. Як це все робити? Ми ж зараз попробуємо. Бо це, в принципі, такий найпростіший варіант. У нас є інбокс вже з списком наших чатів, зайшли, відкрили, все класно. Але ж потенційно ми ще ж можемо переписуватися і звідси, якщо переходимо на якийсь айтем, на який ми ще не переходимо. Того давайте ще попробуємо це все реалізувати, як це все буде виглядати перехід з продуктів. Бо тут ми зайшли на inbox screen, сфетчили всі наші чати. На inbox screen, коли заходите на продукт, ну це нелогічно фетчити прям всі чати так зразу. Ну це просто прям, типа, такое. Але давайте подивимося, як це все можна зробити. Для початку нам треба створити скрін нашого продукту, бо в нас його немає. Продукт. А, в мене вже є папочка продукт. Просто на порожнє. Окей. Продукт. Час. Комп. Найс. Є. Продукт. Окей. В чому ж особливість цього скріна відносно навігації? Що ви ще маєте врахувати в перспективі в себе? То, що він нас... Ми на нього заходимо не тільки ж з скріна Browse навігатора. Тобто не тільки там десерч. Ми ж заходимо ще в нього з profile таби. Ми в нього ще заходимо з saved таби. І ми з нього потенційно можемо зайти з inbox таби. Якщо ми на інбоксі відкриємо чат, в чаті у нас є посилання на продукт, можемо зайти на цей продукт. Так що по факту цей продукт має знаходитися не тільки тут. Screens. Product. Product screen. Ой, model, звісно. Він у нас має знаходитися паралельно і в всіх інших навігаторах теж. Як ви думаєте, чого? Чого нам треба цей скрін запхати в всі стек-навігатори, а не тільки в брав скрін? Могли запхати продукти в інших теж.
Окей, тоді поставлю питання так. Якщо я його не запхаю в інші скрини, якщо знаходиться на профайл табі, ви намагаєтеся знавігувати на продукт, воно знавігує? Знавігує. Да. Але воно просто, воно по стеку навігації пройдеться, знайде, де є продукт скріна, і знавігує вас в той стек, на той скрін. Получається, ви були на профайл табі, тут нажав на продукт, вас раптом перекидає просто в брауз табу, прокидає по всьому дереву, знаходить той скрін і лишається в ньому. І це може бути трохи конф'юзить, бо ви, получається, сиділи на цьому скріні, заходите на продукт скрін, ви бачили, що він появився, нажимаєте back button, і тут ви вже не брав скріні. Юзер просто сидить такий, типу, як, коли це получилося. У мене колись був запис навіть відосом, не пам'ятаю, що він в мене ще десь є. Хтось користується Apple музикою? Ні. Там була дуже прикольна штука. Там, виходить, теж таб-навігація внизу знаходиться. Коли по цій таб-навігації ви там тапаєте на один скрін, по ньому там якось в стеку навігуєте, зверніть апку, через push notification вас перекине на першу табу, а не на другу, на якій ви тільки що були. Але коли ви будете заходити на другу, воно постійно буде, типу, як по одному скріну по стеку видаляти. Тобто ви нажимаєте back button, видалило стек, знову кинуло на перші, заходите на другий, ви вже на другому скріні. І так до безкінечності. Просто через те, що якраз навігація так погано реалізована. Так що продукт у вас має бути і в сейвід табі, і в профайл табі, і взагалі всюди. Для того, щоб ви всі могли навігувати собі в межах цього стеку, а не вас перекидали в якийсь там сусідній. Дуже важлива штука. Дуже багато хто про неї забуває. Product screen є. Давайте тут ще. І в сейвід навігатор його додамо. Ще по-хорошому його треба було би додати і в inbox навігатор, але поки що це не будемо вже робити. Вже собі зробити це вдома. Окей. Продукт. Продукт у нас же цей скрін є. Навігувати на нього можемо. Так що переходимо на browse. Де там у нас browse screen? Browse навігатор, а browse screen де? Окей, немає. Я його ще не відкривав, оказується навіть. Де? Так. Все видаляємо, що я минулого разу там чудив. Забули. Окей, ми знаходимося на нашому browse screen. У нас тут вже є пропса on item press. Так що давайте через неї це все і реалізуємо. On item press, так її назвемо. Яка буде приймати item зразу. On item press. Тепер подивимося, що у нас там в product лісті робиться. Product лісті це проходить через пропси, впадає в root props product item, в product item. Нас достається з root proxy on item press, і тут прокидається item ID, а нам треба цілий item. Наш item це фактично наш один продукт, який у нас вже є в Mobix, у нас там вже безліч інформації про нього. Так що тепер давайте разом з ним будемо навігувати navigation service navigate write route name screens. Це у нас продукт. І через параметри будемо йому прокидати наш продукт. Це у нас item. Ні, так, item. Вроді ок, вроді nice. Нічого не забув. Та вроді нічого. Давайте перезвантажимо про всяк випадок. Що там? Пора ясно нікуди не спішить. Навіть Android вже запустився. Джіз. Давай. Ну, є. Fetch це наші айтеми. Переходимо на скрін продукту. Це у нас стек навігатор. Вроді все ок. Вроді все нормально працює. В принципі, як і очікувалось. Щось на Android дуже багато цих ворнінгів. Він ще навіть не... Ні, вроді перезавантажується. Окей, добре. Android на сьогодні дуже повільно працює. Окей, на скрін ми переходимо. Це вже добре. Це вже нормально. Що нам треба робити далі? На самому продукт скріні, де він там у нас є, у нас через навігацію приходить наш продукт. Маємо його звідти доставати. Давайте так. Const product navigation get param
І з параметрів ми достаємо, що продукт вроді є, вроді ок. Давайте, щоб там пересвідчитися, наш продукт дійсно є, то тут продукт, знаю, ID давайте. Щоб пересвідчитися, що у нас дійсно є. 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 ID-шка прокидається. Супер. Значить, наш продукт сюди приходить. Нормально. Тепер нам звідси треба навігувати на наш чат. Того в наших продуктів є така пропса, яка називається чат ID. Тобто в кожному продукті зберігається поле чат ID з ID-шкою чата, яка притаманна конкретно вашому користувачу. Давайте її попробуємо якось там достати. Давайте напишемо функцію навігації onNavigate to chat. Яка у нас буде через Navigation Service. Navigate. Знову ж таки, root name screens chat. І через параметри будемо прокидати наш чат ID. І тут же якраз ми використовуємо з продукта чат ID. Окей. Давайте це теж огорнемо в якийсь там touchable. Є. Unpress. Navigate to chat. Touchable opacity ще забув. Імпортнути. Окей. Ну і давайте тут напишемо Navigate to chat. Щоб прям чітко відрізняти. Окей, воно нас мало би знавігувати наш чат. Але воно нас впаде. Чого? Через те, що наші чати ж ми не сфетчили. Відповідно, воно валиться. Але якщо ми перейдемо, наприклад, в Inbox, де чати там умовно сфетчилися, зайдемо сюди, знавігуємо в чат, воно все одно не буде працювати. А чого? Бо... А, окей. Давайте навіть так, давайте навіть в Inbox прям зайдемо в якийсь наш там конкретний чат. Тут у нас прям меседжі сфетчилися. Якщо ми заходимо сюди, не back. Є, окей. Воно нас далі валиться. Чого у нас воно валиться? Через те, що чат ID, параметри. Чат у нас має бути сфетчений, правильно? В чаті ми що прокидаємо? Через getParam ми очікуємо отримати чат ID. Але потім у нас витікається на те, що чат... Messages is, що саме chat messages is undefined. Окей. Чого? Ми прокинули сюди чат ID-шку. По чат ID-шці ми достаємо наші чати. Chat messages is list. Окей. Що ваші припущення, що вони не працюють? В нашому продукті взагалі є чат ID, якщо вже так. Чи воно взагалі в нас прокидається? Давайте зайдемо в чати. Це все прям закоментуємо. Подивимося, чи нам наш чат ID взагалі в чат прокидається. Текст. Чат ID. Окей, у нас чат ID навіть не прокидається. От в чому проблема. А чого воно у нас не прокидається? Достати чат ID в продукті. Продукт чат ID. Окей. Значить, може наш продукт нам сюди не прокидається? Але ми ж бачили його ID-шку. Значить, у нас просто немає нашого чат ID конкретно для цього продукту. Щось все воно нул. Що, в принципі, логічно. Ми ж то не спечили чати по цьому, правильно? Того, коли ми заходимо на цей скрін, тепер
нас міняється трохи наша логіка. Чат ID нам сюди не приходить, а що, бо чати ми не фетчили. Так що нам треба що робити? Нам треба перевіряти, чи приходить нам сюди взагалі чат ID, чи ні. Якщо воно не приходить, це означає, що нам треба, що нам швидше все треба сюди ще продукт весь прокидати, щоб по продукту потім дістати якусь там нашу чат ID-шку. Логічно? Вроді, да. Продукт. Ні, у нас тут не скинеться. У нас тут має скидатися прям цілий айтем. Давайте так. Продукт. Продукт. Не use effect. Окей, чат у нас undefined. Якщо у нас чат undefined, то в принципі логічно, що якщо у нас чат є, тоді достаємо з цього всього. Якщо немає, то прикидаємо сюди порожній масив. Тут окей. Чат unsendMatch не виконається, chats. Якщо в нас немає. Якщо в нас немає нашого чату, точніше нашого чата ID, точніше, якщо воно навіть є, тоді ми достаємо наші чати. В протилежному випадку, якщо його немає, означає, що нам треба сфетчити наші чати, перш за все. Після цього по нашому продукт ID, точніше по нашому чат ID з продукта, достати вже наші чати. Що давайте спробуємо це зараз щось плюс-мінус зробити. Як ми це маємо робити? Окей. Будемо робити дуже цікаві воркераунди. Як ми знаємо, useEffect нас не приймає асинхронні функції, ну, тобто там не можна робити асинхронні, ну, точніше, типу, не можна отак робити, чи там тут не можна асинк писати. Того є такий workaround, що можна асинхронну функцію уявити зразу тут, fetch chats, і потім її викликати. Що ми тут, значить, будемо робити? Будемо фетчити наші чати. Fetch run. Чекаємо, поки вони сфетчаться. Після того, як вони сфетчилися з нашого продукту, ми потенційно мали би. Хоча нам чат ID ж сюди взагалі не прокидається, правильно? Ще у нас чат вже мав би бути згенерований. Ще він не згенерований. Окей, давайте глянемо в наш MobX, що у нас там робиться взагалі. Latest products, items, entity. Products, collection. Це у нас product sky? Ні, значить це. Так. Чат ID в нас null. Що странно, оскільки це в нас чат по цьому івенту. Де? А чого у нас тут чат ID null тоді? Щось дуже странно. Ну тут логічно, що зараз нічого не фетчить, нічого не показує. В принципі, окей, але що у нас чат не показується? Це вже дуже дивно. Є якісь ідеї чи припущення? Що у нас не фетчиться тут чат ID, чи його немає в нашому взагалі мобіксі? Хоча воно мало б приходити. А ну, давайте глянемо в наших latest products. Store. Fetch latest. Res data. Давайте подивимося, що у нас тут приходить взагалі. Об'єкт, create it, save it. Чата ID не приходить. Ok.
Location, Тернопіль, бла-бла-бла. Sky. Окей. Ну, тут просто не приходить чат ID. Ну і ладно. Раз не приходить, значить ми його маємо генерувати. Значить, перейдемо зразу трохи далі. Оскільки у нас не приходить чат ID, як у нас це працює? У нас є тут ще ж как би метод створити чат в нашому бекенді, create chat. В чому тут відмінність між мобайлом і вебом? На вебі ви коли пишете вашому овнеру продукта, у вас з'являється модальне вікно, в якому ви вписали типу, як повідомлення і нажали відправити. І тільки тоді, коли згенерувався чат, ви навігуєте користувача на скрінчату. На мобайлі ми зразу відкриваємо користувачу скрінчату. Получається, це ніби як оптимістик чат, і після відправлення повідомлення ви вже маєте створити вже реальний чат для вашого користувача з реальною ID-шкою. Тобто, по факту, для користувача все виглядає, ніби він вже зразу перейшов чат, під капотом ми генеруємо наш чат, і нашу чат ID-шку вже пізніше. Давайте попробуємо це реалізувати, раз у нас немає чата ID в цьому. Окей, значить будемо їх робити. Не вирішили пропасти, буває. Окей. Тоді поки що цієї логіки нам, в принципі, не треба. Про неї забули. У нас тут, значить, має відбуватися трохи різний on-send message. У нас тут і так не показується вже наш ліст, що, в принципі, окей. Але, якщо в нас немає нашої чат-айдішки, точніше, якщо вона є, то можемо використовувати цей чат, бо логічно, значить, чат у нас теж має бути, значить, можемо відправляти меседжі. І якщо робити return, якщо ця вся штука виконалась, нам не треба, щоб виконувався код далі. Якщо, відповідно, у нас чата ID-шки немає, що нам тоді робити? В такому випадку ми дивимося, чи у нас є продукт. І в продукті нашому у нас є, якщо я не помиляюся, метод createMessage чи createChat, ано createChat, наприклад, є. У нас в продукті є createChat. Що він нас приймає? Він нас приймає меседж. І далі він собі вже, відповідно, згенерує, як йому там зручно, ID-шку. Де? Де. Окей, давайте спробуємо це зробити. CreateChat. Run. І прокинемо сюди меседж. Так само занулимо. Ой, давайте звідси не будемо видаляти. Занулюємо. Норм. Воно собі згенерує чат. Після того, як воно собі згенерувало чат, що ми маємо зробити? Якщо воно його згенерило, воно нам що? Воно нам повертає чат ID-шку. Так що нам тепер треба зробити дві речі. Перш за все, в нашого продукту є чат ID поле, і коли ми створили чат, нам треба його туди засетити. Так що робимо action set chat ID. Є. І тут робимо чат ID, присвоюємо, store.chatid, присвоюємо ID-шка, яка нам прийде ось тут. Коли не створився вже наш меседж, створився наш чат, ми получаємо тут чат ID-шку, то давайте тепер зразу її сетити. Set chat ID сюди. Де? Де. Вроді окей. Але плюс до того всього, вона ж нам вертає все одно нашу чат ID-шку. Так що тепер, коли наш чат створився, нам варто перефетчити всі наші чати. Давайте, як це зробимо? Chats. Це у нас чатів, да? Chats, fetch, run. Да? Да. Ну, давайте спробуємо. Подивимося, як воно у нас буде працювати, чи взагалі буде працювати. Чи я взагалі повну діч написав. А, окей, нам ж не тут це ретро робити. Заходимо сюди, навігуємо в наш чат. У нас немає жодних повідомлень. Находимо наш текст інпут. Є. Відправляємо повідомлення. Воно у нас не відправляється. Чого?
Бо в нас, певно, що не відпрацьовує жодна з цих штук. Продукта у нас теж немає. Нам, типу, і продукт тут не приходить, чи що в чат. А, окей. Продукт я не прокидав. Молодець. Це в нас Navigate to Chat. І ми маємо тут що прокинути? Ну, продукт, логічно. По звичці вже. Сюди. Шукаємо наш інпут. Є. Окей. Прошу. Да, це ми з брауз-скріна прокидали айтем, а тут ми вже приймаємо продукт. Воно працює, але воно матюкається на 409-ту ерору. Цікаво, чого? Що у нас тут в 409-й? Давайте подивимося, що у нас тут? Create chat, status. Меседж є, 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 є. Давайте я вам зближу, може ви там не бачите. Чотириста статус. Create chat. Що саме воно матюкається? Status text undefined. Окей. Ну, 409 ерора, це означає, що якась несумісність, ну, в принципі. Що ще я так догадуюсь, що воно зараз просто каже то, що, там, не знаю, умовно, це я або овнер цього айтема, і то не можу сам собою чат створити, що странно, але окей. Або цей чат вже щось створюється, але щось потім не приходить з продуктом. Так, да, походу так. Вже в тебе було там ерора проскочено, що чат already exists. Already create. Давай, text input. 409, знову ж таки, те саме. Requested file. Cache chat exists, да? Давайте пошукаємо тут, якщо ти побачив. Chat already created. Chat already. Да, є. Цей чат вже створений. Цікаво, а що це виходить? Що я власник цього продукту чи що? Може бути. Да? Давайте я заглинюся під іншим користувачом. Зараз на швидше все теж будемо тікати, що чат створений, так? Да? Да. А чого ж мені тоді не приходить продукт ID, точніше чат ID, цікаво. Якщо і в одного, і в другого юзера цей чат вже створений. Ну окей, ладно, давайте попробуємо зайти на якийсь інакший івент, чи на якийсь інакший продукт. Вигідь тут чат. Давайте глянемо, чи тут у нас чат створиться. Так, окей, ерора не впала, це вже, в принципі, непогано, да? Але щось наші айтеми сюди не додалися. Що не дуже добре. А чого так сталося? Нас... Чат, да. Продукт, ні, але до продукту це, в принципі, і немає якогось відношення. Ну, не знаю, ну, звісно... Да, да, да. Я ж про що і кажу, воно не відображається щось. Давай глянемо. Давайте глянемо чисто логічно. Ми запустили наш run, create chat. Create chat, що у нас робиться? У нас робиться set chat ID. Є. Yeah. Окей. Чат ID-шка в нас сетиться, після цього нас мали сфетчитися всі наші чати. А, окей, чати до нас сфетчилися, і ця штука нам же ж вертає чат ID.
І тепер то нам ж логічно ж трасфетчити всі ці типу меседжі, які ми відправили. Того вертаємося до нашого воркараунда за async await on chat, назвемо його. Куди ми перенесемо всю нашу логіку? Тут зробимо await. І тут зробимо await. І тепер, що ми можемо робити? Ми можемо сфетчити наші меседжі по нашій ID-шці, яка нам тут приходить на кінець-то. Де? Де? На що нам тікається? Move function to function body root. Окей. Ну, в принципі, звучить логічно. Щоб тримати це в цьому. Якщо що, то виконуємо unchat. Тільки А. Давайте його так назвемо. І тут так. Все. Супер. Фетчимо наші чати. Після того, як сфетчили наші чати, фетчимо меседжі по наших чатах. Ну, давайте спробуємо. Знову знайдемо якийсь айтем десь далеко, з яким у нас ще не створений чат. Де? Давайте, тут, думаю, ще не створений був. Navigate to chat. Де? Нічого немає. Пишемо. 409, ні, я не вгадав. Чат вже був створений. Окей. Давайте щось інакше знайдемо. Давайте product for test. Да, само собою. Але ви це можете просто... я конкретно зараз, ну, типу, ще це не доробив. Якщо у нас вже в продукті є чат ID, то, значить, ми не маємо створювати чат зараз. Але чат ID чесно не приходить в продуктах. Це так само треба вияснити, чого воно не приходить разом з продуктами. Instead of file as argument. Окей. У нас чат ID не вертається звідси, чи що? З create чата. Але, в принципі, нам знову ж таки впало... Чи ні, не падало нам 409. Окей. Та вроді би як ні. Це власне ж це просто ID-шка, а ну. Чат ID. Ой, де це воно у нас? В product model. Ну так, да, це просто number. Це не посилання, це не референс на чат. Це виключно ID-шка. Окей, create chat. Ти нам повертаєш чат ID, так? Да? Тобто, ну, вам би нам його вернути. Log chat ID. Давайте глянемо, що у нас вертається чи ні. Якось створення якогось там чату, невідомо де. Давайте Volkswagen. Чат ID вертається, воно є. Значить, тут ми так само мали би вернутися, правильно? Воно ж і відпрацьовує зразу після IP-шки, так що, ну, чат створюється, ID-шка вертається. Тут ми ID-шку сетимо. Значить, щось ми не робимо, робимо неправильно тут же в чатах. Де? Де? Що ми тут неправильно робимо? On chat, wait. Чекаємо, поки нам вертається наша чат ID-шка. Давайте глянемо, що нам дійсно сюди вертається. Зараз ще цьому юзеру понастворюємо чатів повно, але це таке. Давай цей проблем, event. Окей, то есть, ну, десь все-таки падає собі успішно.
Не зовсім. Нещодавно падає. Ну, типу, ця штука, значить, нас не відпрацьовує. Вона десь падає собі раніше. Product model. Так що нас звідси нічого не повертається, і це оце от рора падає. Undefined. Значить, щось ми тут неправильно робимо. Set chat ID. ID, chat ID, store chat ID, присвоїти ID-шку. Ну, через цю штуку валиться зараз. А чого? Як я розумію, вона дійсно після цієї штуки валиться. Після цього екшену нашого. Давайте ще раз спробуємо. Та ні. Щось валиться наш флоу. Я не розумію, чого він вирішив валитися. Ні. Окей. Expire MBX state 3 express. Notice argument one. Get undefined instead. Окей, значить це все-таки на цей флоу валиться. Окей. Щось тут. Messages fetch run. Тут ніби теж все окей. Окей, потенційно, добре, давайте закоментуємо цей кусок коду, подивимось, що у нас міняється. Да, потому что там вертается ID-шка. Да. Але вот чем оно... Давайте. Чати сложная штука. Так я и казал, будем сегодня багато гімно кодити и дебажити. Інакше воно тут не робиться. Окей, воно все одно валиться. Причому, що навіть закоментував цю штуку. Все. Тобто, в якому момент воно все-таки на create chat валиться, чи що? Та, походу, дійсно воно десь тут на create chat валиться? Create chat нас перевіряє? Потенційно. Це, до речі, хороша ідея. Давайте ще раз спробуємо. Окей, то воно все-таки в крейт-чаті десь там з'явалося. Давайте будемо розбиратися, що. Меседж нам приходить. Це відпрацьовує. Це нас сетиться. На марджі валиться. Щось типу того. Ха. Дуже странна штука. Ще раз? Да. Ну, до цього моменту воно відпрацьовує, воно вже валиться собі далі. Цікаво, чого воно валиться. Якщо реально воно відпрацьовує тільки це. 409-та ерора не падає. Інакше випадало, що стор... ну, типу, що чат вже був створений. Але чат не був створений.
Меседж ми тут прокидаємо. Що тут ще? Store ID. Це ID-шка нашого продукту. Вона є, бо ж, типу, потім чат ID вертається. Тобто, фактично, ми десь щось наступалися в цій логіці. Але це максимально дивно. Оскільки я ж тут, як би, нічого і не міняв. Сна мала би працювати. Але чогось вирішилося їй валитися. Окей. Та щось... секунду. Да. Ну, це вже потім все відбувається таке. Ну, фактично, мав би змерчити сюди цей чат, правильно? Flow Success. Бо цей консолог нас відпрацьовує, правильно? Ми його бачили. Чи не бачили? То мали б бачити. Поки немає. Ладно, окей. Давайте ще раз спробуємо. О, стоп, цей вроді у нас вже був. У нас чат ID додається. Все відпрацьовує. На цей патч із loading false is error true. В якийсь момент воно просто вирішує падати. Що ми, може, щось міняли в якомусь сторі? Щось дуже принципове, важливе. Тут норм, тут норм. Та ніби як ні. Окей. Що я вам скажу? Окей. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте глянемо, як це було реалізовано раніше. Courses. Давайте глянемо, як у нас це було реалізовано раніше. Можливо, я щось тільки щось змінив, що навіть не помітив, що я змінив. Щось принципово важливе. Codex Model. Create Chat. Та ніби ні. Ніби все те саме. Flow Start. Response Chat ID. Де? Де? Окей, все працювало, все раптом рішило відвалитися. У нас навіть цей чат ID відпрацьовує. У нас же не відпрацьовує конкретно на Get Snapshot, на Store, на Owner. Що це у нас щось з Owner? Щось не фетчиться, щось не марджиться. Окей. Давайте будемо пробувати, що робити. Вирішити траблу все одно треба. Окей, ну тут 409, тут не вгадав з чатом. Давайте з цим попробуємо.
Create product error. Снова все-таки падает тут себе. Да, очікується MobX нода, а получаємо undefined щось. Давайте глянемо, що у нас тут в респонсі щось приходить? Щось сервак рішив відвалитися різко, чи що? Response data. І давайте зразу ще нашого овнера. Так само глянемо. І щось я вже починаю догадуватися, що пану, що просто у нас овнера немає цього. А чекайте, цей чат у нас, по-моєму, вже були з ним. Це теж робили. Давайте, я не знаю, C-tour попробуємо. Купа ерорів. І що в нас є? У нас немає нашого овнера. Він undefined. От того воно і валиться. А чого в нас його немає? Бо ми завтикали його сфетчити на продукт скріні. Де? У нас ще є наш продукт, і ми маємо фетчити нашого овнера на нашому продукті. Точніше, фетчити деталі по ньому. Давайте так і зробимо. Давайте на component detmount нашого скріна. Будемо фетчити ще деталі по нашому продукту. От і додебажились. Продукт. Що там у нас є? Є якісь fetch details чи що? Хтось пам'ятає? Product model. Create chat owner. Fetch owner. Create chat. Need. Latest product store. Fetch latest. Fetch more. Need on products, fetch on products. Тоже не то. У нас має бути якийсь fetch деталь продуктів, правда? Product ID. Get products ID. Давайте подивимося. Fetch latest. Get by ID. У нас в продуктах наших є щось таке. Fetch owner. Ну це трошки не то, що я очікував. Get product. І тут ми фетчимо всю нашу інфу, яка нам треба. У нас весь цей час просто не було овнера на нашому продукті, та й все. Оце у нас з продукту тягнеться, чи з... Ні, це у нас з продуктів. Де? Да. Окей, значить нам треба тут все через MobX робити. Import useStore. Stores. Create store. далі давайте достанемо Що це взагалі має бути? Де ми це беремо? З якого саме стору? Пам'ятаєте? Це у нас latest products, да? Чи що це у нас? Це у нас entities, messages, products. А от, це у нас entities, products, get product. Окей. Store entities. Products. Тут get product. По нашій product ID-шці. Що пробуємо? Давайте шукаємо якийсь там старий івент. От дивіться, як у нас івент класно розтягується, якщо у нас він один тільки. Непарна кількість лишається. Ну, це дійсно має так зробити. Get product as instance of object. А, ну, типа, це ж flow. Логічно. У нас має бути run. Взагалі,
якщо придумаєте, як зробити так, щоб айтем внизу не розтягувався, цей самий останній, то це буде шикарно. Типу, щоб у нас тільки один айтем був, а справа була порожній простір. Супер, у нас принаймні нова ерора вже. Chat get by ID, message is not defined. Це вже прогрес. Причому доволі значний. Ми заходимо, наш айтем фетчиться, і в нас валиться воно на якому моменті? На chat get by ID. Це у нас де знаходиться? Це тут, якщо в нас є чат ID-шка. Супер. Це вже прогрес. Якщо в нас є не чат ID-шка, якщо в нас є чат, тобто якщо він тут у нас все-таки достається, то тоді ми достаємо його по ID-шці. В іншому випадку фетчимо наші чати. Вже після того, як ми їх сфетчили, вони, в принципі, мали б, по ідеї, показатися. По ідеї. Давайте глянемо сюди. Нічого немає. Найс. Це вже, ну, типу, це вже прогрес. Давайте пошукаємо знову якийсь івент, на якому у нас... потенційно не було ніякого чату. Окей, у нас не падає ерора, у нас відправляється наш меседж. Вже дуже добре. Ми його не бачимо через те, що ми ж тут не робимо цього всього, що ми мали б робити, то є фетчити наші чати і доставати всі наші меседжі по нашому чату. Давайте попробуємо ще раз. Найдемо якийсь івент, по якому ми ще там не... нічого не створювали. Надсилаємо. Не надсилається. Все одно не появляється тут. Окей. Давайте тепер розбиратися в цьому. Чого у нас не показується там наш меседж? Хоча він, в принципі, не дістався. Я більше як певно, що у нас навіть чат створився. Ерори ніякої не впали, нічого ніде не впало. Все нормально. Але чогось в нас не показується тут наш меседж. Чого? Chat messages as list. Це при тому, якщо у нас є чат. А чат у нас є тільки, коли в нас є оце от чат ID. А це трошки не такий підхід, який нам треба. Правильно. Тобто у нас просто воно по дефолту зразу бачить, що чата немає, так що показує порожній масив, і у нас просто повідомлення не показується. Хоча по факту у нас вже є, вже навіть є цей. Так що давайте як робити? Давайте тепер не доставати з навігації, а будемо доставати, наприклад, з продукта зразу. Бо якщо у нас в продукті ми засетили, що раніше чат ID, воно тут так само має появитися. Логічно? В принципі, логічно. Давайте знову ж таки пошукаємо якийсь івент, по якому ми ще нічого не відправляли ніколи. Є. Дожилися. Не пройшло і півтора години. Як ми на кінець-то, якщо у нас не було чату, ми його створили, ми змогли по ньому відправити меседж. Все то на все. Типу, прям халява. Ну, але, звісно, ми зробили тут, а тут воно швидше все відвалиться. Тут просто немає ніяких чатів. Бачите, воно взагалі не фетчиться, не показується. Абсолютно ноль. Все чого? Бо ми ж тепер то прив'язали все до продукта ID, а продукт ID то у нас тут не приходить, якщо ми в інбоксі. У нас ж немає тут продукта. І тут ми все-таки маємо дивитися по чат ID. Так що, як ми це робимо? Дивимось, чат ID є, беремо чат ID. Немає, достаємо з продукта. Ок, ок. А ну давайте глянемо. Є повідомлення. І тут є повідомлення. І тут давайте попробуємо знайти якийсь чат, по якому ще не переписувались. Ще, я думаю, тут вже таких небагато лишилось. Пробуємо відправити. Відправляється. Пофіксили і там, і там. І там, і там воно, в принципі, працює. Тепер єдине, що вам ще треба доробити вдома, це коли ви відкриваєте продукт, щоб, типу, зараз я шукав айтеми, яких немає ще чату,
Вам треба, щоб відкриваєте продукт, в якому є ID-шка, придумати, як це свечити меседжі, як це передбачити цей момент, що ви прокидаєте чат ID, але чату ще як такого немає. Як вам це треба доробити, що все, що вам треба, це на компонент дідмаунт вашого компонента фетчити ці всі чати, так, чисто теоретично, і вже з них доставати. Просто у нас бекенд це трошки не передбачає, в нормі як би це мало б працювати. В нормі мав би бути endpoint, по якому ми могли би fetch чат by ID. Зараз у нас виходить так, що нам треба сфетчити всі чати і вже між наших чатів вже знаходити те, що нам треба. Так що бавиться собі з реалізацією, пробуйте, не забувайте про fetch more. Сподіваюся, що це було весело. Це було реально трохи, ну ти швидше все, я так думаю, що це було дуже заплутано. Так що може в когось якісь питання. Окей, потім будете по відео розбиратися, не? Ну то окей. В когось ще може якісь питання в загальному по розробці, хто з чимось стикнувся, якісь питання по дизайнах, що як має бути реалізовано, що як має бути зроблено. Знають інші, але ми тебе зразу, якщо появляються питання, то запитаємо. Ні, то окей. Тоді добро. Є ваше домашнє завдання – це реалізувати ці чати до кінця, застайлити їх нормально. Логіка у вас вже плюс-мінус має бути реалізована вже з цим, з вашим вебом. Плюс дивитися, що тут робили, що тут відбувалося. І, в принципі, все маєте якось, ну, плюс-мінус докупи скомпонувати. Так що ваша домашка... Що-що? Ця домашка має так швидко не прийде. Та логічно, що вона вже буде швидше все з фінальним завданням. Через те, що... Ну, у нас наступні заняття вівторок. Будемо говорити про Vanilla React Native, будемо еджектити наше експо. І від вівторка у вас є плюс 2 тижні на виконання повністю всієї домашки. Все, що ви маєте зробити, все в дизайнах. Що не зрозуміло, чи реалізовувати, питається в чатах, пишете в чат. Так що...